Я говорю завжди про внутрішнє щастя, але довкола ти себе оточиш і дзеркально копіюєш нейронами тих людей, з якими ти найбільше спілкуєшся. Я дуже радий, що ти спілкуєшся зі мною. В першу чергу будеш фоном відчувати свою соціальну потрібність, привабливість, і це тобі буде піднімати настрій, служити в подальшому всім іншим людям. Ангеліна, скажи, ти любиш тата чи граєш на камеру? Вчителька біології збирала постійно олії, просто прощених таких змій, там всяких паразитів. Яблуня на своєму дворі, цінуй її. Маєш ялинку, маєш камінчики, маєш гарний городець, цінуй. Let's go! А куди ми сьогодні їдемо? Чим ми тебе сьогодні надихнемо? Дуже багато краси, люди якось конкурують. Я тут, я бачу це! Це мені дасть багато щастя. Ні, це обман. Добрий день! Ого! Добрий день! Добрий день! Добрий день! А що ти, кошик, та? Ти з закупів їдеш? Так. Треба мені таку практику вести, зразу з кошиком брати собі додому. А що, зручно, рахую, потім не треба нести, ні? Let's go! А куди ми сьогодні їдемо? Чим ми тебе сьогодні надихнемо? Не знаю. Дитячий басейн. Пацанчик, заходь. А ну, давай, братан, давай. Ні, ну не зайшов. Дитячий басейн натуральний, з океанською водою. А саме кількість натрію, магнію, всіх мінералів, які присутні там у цій воді, зберігається. Я не знаю, правда, як вони сюди її наливають, вона, мені здається, застоюється, але там є натуральні басейни для дорослих. Це щось мені нагадує Берегово, Закарпаття. Просто водичка тут океанська, і вона не тепла. Що? Хочу подивитися там. Ну, залазь. Світ є дуже багато прекрасних місць. Світі є дуже багато прекрасних місць, які наповнюють тебе радістю, щастям. Дуже багато краси, люди якось конкурують. Я тут, я бачу це! Це мені дасть багато щастя. Ні, це обман. Насправді це обман, тому що щастя внутрішнє має бути. До мене приходять люди, які не готові, наприклад, розпочинати свій шлях, довіритись провіднику. Вони не готові цього робити. Вони не готові. Але вони приходять, вони пробують, вони дають імпульс. Ростик, я довіряю, я знаю, що в тебе є план, я знаю, що ти мене доведеш до результату. Але вони деколи можуть бути не готові ментально, з сторони близьких, рідних, де тиск. Це має бути внутрішній настільки кип'яток, що ти попечешся і кажеш, все, я випригую звідси. Я не хочу варитись як жаба. Я дію, я довіряю Ростику, я йду з ним, я йду по євростандартах, я йду в раціональне харчування, я йду в раціональне тренування. Я буду змінюватись, я готовий, я заслуговую цього. Моє життя має бути зміненим. Бо якщо воно не зміниться, тенденція йде до колапсу. І це проблема. Багато людей на це звертають увагу, вони бояться свого майбутнього і щоденно живуть в стресі своїм минулим, за яким теж доволі таки часто страждають. Отак. Літі аші. Балі? Ага. Вінга аші. Давай, не бійся. Не бійся, все добре. Давай, спробуй. Давай. Давай. Вау. Я хочу їбала каша. Ну, бери. Їх треба просто залити перекисю, щоб роз'їло всередину. Я
вечірку вже знайшла. Ти колекціонуєш тварин? У нас в школі вчителька біології збирала постійно олії, розпрощених таких змій, там всяких паразитів. Затишний, класний ресторанчик, який ми бачили вперше, ну, можливо, вдруге чи то втретє взагалі в Іспанії. Тут вони не заморочуються про якість, тут переважно всі приходять так чисто побухати. Наповнити свої шлунки трешовою їжею, заїсти стрес, ми це називаємо дієтологією. Але якусь мати естетику, бути красивими, заклади, як правило, ігнорують. Скажи, затишно, правда? Так. Цей кадр дуже гарний. Це любов. Це любов. Ангеліна, скажи, ти любиш тата чи граєш на камеру? Любиш тата чи граєш на камеру? Скажи, чесно. Чесно. Я люблю тата. Бурки, щоб всі бачили твої зубки. Покажи свої зубки. Покажи свої зубки. Всі, то значить ми. Натуралеса, як кажуть в Іспанії. Натуралеса, океанська вода наповнює ці басейни, і ти можеш занурюватись, плавати та наповнювати своє серце радістю, теплом, наснагою, щастям, витонченістю і любов'ю. Ось такі моменти, які потрібно кожного разу собі усвідомлювати, що ти йдеш наповнюватись, ти наповнюєш, ти наповнюєш, ти наповнюєш. Якщо ти це не будеш згадувати, не будеш думати про це, тоді ти в програші. Ти програєш. Завжди цінуй те, що довкола тебе. Маєш яблуню на своєму дворі, цінуй її. Маєш ялинку, маєш камінчики, маєш гарний городець, цінуй це. Маєш океан, який створює басейн, цінуй це. Маєш місто біля океану, цінуй це. Або маєш, наприклад, селище на пагорбі, цінуй це наповністю. Ти прокидаєшся самого ранку, і ти не знаєш, що з'їсти, що випити, куди зробити крок. Тобі страшно, ти заплутуєшся, твоє тіло стає щоранку все виснаженіше, старіше все швидше. Таке враження, що ти вже більше не подобаєшся так іншим людям, що ти вже настільки соціальна людина, внутрішньо ти закриваєшся, тебе мучить стрес, тобі страшно. І ти думаєш, що це лише емоції або якісь стани ззовні. Насправді це все дуже банально. Я 18 років прокидався більш виснаженою людиною, чим я прокидаюся в 33 роки. І це парадокс. Я був молодий, амбітний, енергійний парубок, і я був вбитий їжею та харчуванням, а саме неправильними звичками. Я робив багато неправильних звичок. Краще перестати робити те, що ти робиш. І це вже 50% твого успіху. Але якщо ти зараз почнеш робити щось в новому форматі, в раціональному форматі, твоє тіло буде енергійне, зміцнене та наповнене. Переходь в раціональний світ прямо зараз. Я твій провідник, Роман Ростислав, євродієтолог. О, боги! Боги! Ангелинка, що там? Як настрій? Що там? Вау! Я піду водичку тобі поставлю. Давай. Давай. Чу-чу-чу.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хто тут? За ручки. Ми ж тебе пустили, щоб ти перевірила глибину, Настя. Я просто холоднину перевірила. Ага. Прихолодна водичка. Але тут спека, так що норм. Ого. Так, перше тато. Я хотіла. Спочатку йде тато. Я поїхала. Тато має цей перевірити глибину, холоднину. А ти там буха, тато перекидати кірагену на вас? Кири. Давай. Так. Ану. Так, перегляну. Давай. Тато. Ангелінка, відійди, будь ласка. Давай, стукай. Давай, стукай, тато. Давай її так закинемо, вона дуже хоче так, щоб її закинули. Дна немає? Дна? Дна немає? Дно! Тато! Мила Казіпа на дівата! Записка! Записка! Зачасти дівата! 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 Я ти провала! Ніби видно дно, але... Висновок такий. Холодна водичка вона активовує. Початковий стрес, далі тіло адаптовується. Так у всьому. У житті, у ідеях, у нових кроках, у прив'язках. Долай прив'язки, руйнуй їх. Дозволь візуалізації будувати щось краще. О, моя бебесіда! Все? Чи йдемо? Йдемо ще туди. Туди? Я пішла на катіна. Знаєш, напевно, в тебе в душі є така штука, що ти йдеш по вулиці і ти боїшся не привернути увагу. Тому що я розумію, що таке не привертати увагу. Я був дуже таким скромним парубком у школі, горбатий,
ніякий, так? У мене були якісь думки зробити тату, стати супергероєм, виділитись якось. Але я здобув істину. Я здобув те, що мені Бог дав, я викарбовував це, і зараз я поділюсь цим з тобою. Я знаю, як допомогти тобі. Якщо ти страждаєш зараз, ти йдеш по вулиці, тобі не подобається внутрішній стан твого тіла, твоя енергетика, твоє відчуття наповненості, естетика у твоєму дзеркалі. Припини робити те, що ти робив, це вже допоможе 50% твого успіху зробити. Тепер наступне, щоб зробити естетичне тіло і приваблювати погляди всіх інших людей, які тебе надихають, тому що ти бачиш, вау, я потрібен, мені я людям цікавий, не тому, щоб ти маєш там боротись за жінок чи за чоловіків, незалежно якої ти статі. Ти в першу чергу будеш фоново відчувати свою соціальну потрібність, привабливість, і це тобі буде піднімати настрій, служити в подальшому всім іншим людям. Я зараз тобі покажу, що потрібно робити, які пози для того, щоб відчуватися максимально естетичним, робити такі прожими зранку або ввечері саме в домашніх умовах. Але пам'ятай, щоб здобути тіло, такий торс, можна без голоду, без пігулок, без противного харчування, без гормонів, тренуючись 15, максимум 25 хвилин у тиждень. Думай! Зі мною, я твій провідник, Романів Ростислав, євродієтолог. Ось таке позвання. Думай свідомо. Уже як горяче. Припини ненавидіти себе. Я от хочу тебе попросити, припини. Звинувачуючи себе в майбутніх або в минулих якихось рішеннях поганих чи майбутніх поганих планах, ти забираєш свою енергію. Не варто цього робити. Світ довкола тебе вібрує. Тож ти сьогодні думаєш, завтра ти притягнеш. Я колись думав, що ти біля океану. Пройшло 5 років, як мені вдалося це зробити. 5 років мрія реалізовувалась. Я мріяв про автомобіль своєї мрії, да? Тобто я мріяв про якісь сімейні стосунки. Я не мав чіткого плану, але багато форм реалізувалося. Мої страхи мене відштовхували, вони руйнували мене. І вони деколи деформували всі мої ідеальні картинки в моєму баченні. Але в даному випадку я тепер знаю, що можна ще краще. І ти маєш це знати, бо як ти цього не будеш розуміти, ти програєш. А ти ж переможеш, я в тебе вірю, бо ти зі мною, і я твій провідник. Діємо вперед! Ми для вас назнімали вправи для того, щоб ви швидше досягали результатів, щоб ти змінювався, змінювалась і максимально якісно та наповнено. Зараз ми також назнімали фото мотиваційних та відео і потихеньку будемо збиратися. Дякую тобі, що ти була сьогодні зі мною у цьому влозі. Став лайк, якщо тобі подобається такий стиль контенту. Якщо ти наповнюєшся, якщо ти отримуєш бажання до життя, значить це щось цінне. Якщо ти будеш це цінувати, лайкати і рухатись вперед, це буде факт краби. Нових результатів. Ось краби. Маленькі краби.
Угу! Процес чистки дуже важливий, оскільки сьогодні Ангеліна бавилась на площадці, яка прорезинена, і коли багато сонця, вона, та резина, дає багато бруду. Тобто, ну, я так розумію, сіль плюс дощі, плюс сонце, воно там розмиває добряче. І ось зараз вони там то збирують, і ми їдемо. Я не знаю, чи вже сьогодні буде виходити влог. Тому що акумулятор вже сідає, і для того потрібно ще більше імпульсів енергії. Але я думаю, що сьогоднішній день тебе наповнив, дав тобі тої радості, якої бракує так в нашому житті, оскільки довкола, я говорю завжди про внутрішнє щастя, але довкола ти себе оточуєш і дзеркально копіюєш нейронами тих людей, з якими ти найбільше спілкуєшся. Я дуже радий, що ти спілкуєшся зі мною. І я можу в даному випадку комунікувати, якщо ти пишеш коментарі або лайкаєш такі відео. Комунікувати з тобою. Це так приємно, що в нас є якась така міні-спільнота, однодумців, які ростуть, ідуть вперед. Дякую тобі. Пау!